Сьогодні в програмі. Що уявляє собою короткозорість? Чим небезпечна міопія для здоров'я очей? Від чого залежить ефективність лікування короткозорості? Короткозорість – достатньо розповсюджене захворювання очей, яке на перший погляд начебто не викликає жодних побоювань. Але не варто недооцінювати серйозність короткозорості. Отже, по порядку. Близорукость – это очень распространенное заболевание, и здесь надо разделить несколько категорий. Прежде всего, это дети. Иногда мы сталкиваемся, к сожалению, со случаями врожденной близорукости. Это особенно сложный контингент. Это, как правило, очень маленькие дети, которые необходимо проводить зачастую обследование под наркозом, и, соответственно, если нужно лечить, то это порой тоже бывает затруднительно. В школьном возрасте также очень часто мы сталкиваемся с прогрессией близорукости, и здесь самое главное время, то есть не упустить момент и начать вовремя лечение. Поэтому если учителя в школе, либо родители видят, что ребенок начал читать на близком расстоянии, близко подносить книжку, близко пододвигаться к телевизору, либо к экрану компьютера, конечно, необходимо сразу обратиться к офтальмологу. Во время профилактических осмотров в школе, либо в поликлинике также может быть выявлена близорукость и назначено консервативное лечение. Що уявляє собою це захворювання рефракції. Людина починає погано бачити та розрізняти предмети, розташовані на далекій відстані. При короткозорості зображення припадає не на певну область сітківки, а розташоване в площині перед нею. Тому людина сприймає його як нечітке. Відбувається це через невідповідність сили оптичної системи ока та його довжини. Зазвичай при короткозорості розмір очного яблука збільшений, хоча вона може виникнути як результат надмірної сили переламлюючого апарату. Чим більше невідповідність, тим сильніша короткозорість. Короткозорі люди потребують окулярів для далечини, а багато хто й для того, аби дивитися зблизька, коли міопія, тобто короткозорість, перевищує 8 і більше діоптрій. Та, на жаль, окуляри не завжди можуть допомогти гарно коригувати гостроту зору через дистрофічні та інші зміни в короткозорому оці. Сама по себе близорукость не столько опасна, так как сама по себе близорукость – это расфокусировка, потеря фокуса оптической системы. И существует несколько способов коррекции. Прежде всего, это очковая коррекция, контактная коррекция. Также на сегодняшний день существуют эффективные лазерные методики коррекции близорукости. Это методика LASIK. А близорукость опасна своими осложнениями, дистрофическими процессами, истончением сетчатки, надрывами, разрывами, отслойками сетчатки, которые, в свою очередь, могут, конечно же, привести к значительному снижению и порой даже потере зрения. Порой снижение зрения происходит, конечно же, внезапно. То есть, как рассказывают наши пациенты, встал утром среди полного благополучия, без каких-то предвестников, без каких-то провоцирующих моментов. Но зачастую ситуация развивается постепенно, исподволь. И поэтому любому пациенту, любому человеку с близорукостью, если он заметил какие-либо изменения в своем зрении, неважно, насколько они выражены, нужно немедленно обратиться на прием к врачу. Короткозорість може бути вродженою, а може з'явитися з часом. Коли вона починає посилюватися, це прогресуюча форма міопії. Який би метод корекції не було призначено хворому, його завдання одне – послабити силу переламлюючого апарату ока так, аби зображення прийшлося на певну ділянку сітківки, тобто повернулося до норми. На сегодняшний день в центре прозрения имеются практически любые методы диагностики и практически все методики лечения близорукости. Прежде всего, это диагностика, которая позволяет измерить как остроту зрения, рефракцию, преломляющую силу оптической системы глаза, так и размеры глаза, которые как раз в детском возрасте дают нам неоценимую информацию о стабилизации либо прогрессировании близорукости. Также есть все необходимые консервативные методы лечения, которые позволяют зачастую добиться хорошего результата и также стабилизации зрения. Также в центре прозрения имеется технология LASIK, которая позволяет у взрослых наших пациентов полностью устранить близорукость на 100%. Короткозорість вимагає ретельного обстеження на предмет визначення гостроти зору. Обов'язковою діагностикою короткозорості є неодноразове вимірювання внутрішньоочного тиску. Міопію також визначають з допомогою багатьох інших методів діагностики. Головне – робити це вчасно та у лікарів, яким ви довіряєте.
Если у ребенка выявлена близорукость, необходимо раз в полгода проверять ему зрение и измерять размер глаза. Потому что только эти два показателя могут нам сказать, что нужно делать дальше и есть ли стабилизация процесса, то есть нет ли ухудшения зрения у ребенка. У взрослых ситуация несколько иная. Достаточно осматривать глазное дно с широким зрачком, достаточно проверять остроту зрения раз в год, если у пациента нет жалоб і якщо сила очків його удовлетворює. Є випадки, коли йдеться мова про так звану псевдокороткозорість. Що мають на увазі лікарі в такому випадку? Лжеблізорукость, по-видимому, ви говорите о спазме акомодации, который происходит чаще всего в детском возрасте и выявляется уже при осмотре, потому что любой детский офтальмолог, осматривая ребенка, прежде всего назначает капли, расширяющие зрачок. И в этот момент, если степень близорукости уменьшается значительно, либо полностью исчезает, по-видимому, можно говорить о лжеблизорукости, то есть функциональном расстройстве спазме акомодации. У взрослых мы также иногда сталкиваемся с подобной ситуации, когда назначение капель либо самопроизвольно, минус уменьшается и ситуация стабилизируется. Короткозорість необхідно лікувати терміново. Ефективність лікування певною мірою залежить від форми захворювання та ступеню міопії. Та, звичайно ж, велику роль відіграють і професіоналізм лікарів, до яких ви звертатиметеся, та від технологій, які вони будуть використовувати. Серед профілактичних методів медики зазвичай радять зменшувати навантаження на очі та чергувати роботу з відпочинком. І не забувайте про нормальне освітлення приміщення. Лікарі офтальмологічного центру «Прозріння» спільно з колегами Калузької філії МНТК «Мікрохірургія глаза» імені Святослава Федорова запрошують усіх для профілактичного огляду та ефективного лікування будь-яких хвороб очей. Подбайте про здоров'я своїх очей вже сьогодні. Офтальмологічний центр «Прозріння», вулиця Леженка, 7С, район центрального автовокзалу. Телефони 220-31-28, 224-43-63. Провідний спеціаліст російської клініки Федорова доктор Плахотній веде прийом в центрі «Прозріння» на Леженка, 7С. Сучасні методи лікування захворювань сітківки ока при цукровому діабеті, посттравматичних випадках, захворювань зорового нерву. Лікуємо очі у російських офтальмологів в Запоріжжі. Телефонуйте 224-43-63. Ти побачиш. Запорізький центр «Прозріння».